Скоб'юнацтво. В часи молодості ваших батьків було популярно хоча б раз на рік ходити в туристичні походи. Природа, вогнище, пісні під гітару подобались багатьом молодим людям. Хоча в ті часи туризм на природі починався в заідеологізованих піонерських таборах. Україна раніше була у складі держави Радянський Союз, де панувала комуністична ідеологія і тоталітаризм. Тому навіть таборування школярів було чітко організоване політруками піонерії та комсомолу. Старша молодь, студенти вже могли подорожувати самостійно своїми компаніями. Оскільки за кордон радянська молодь не могла поїхати, а відпочинок у комфортабельних санаторіях був також важкодоступним, молоді люди масово подалися на туристичні маршрути. На популярних маршрутах інколи бували навіть затори із великою кількістю людей, просто як на говерлі в День Незалежності сьогодні. Туристичні групи можна було зустріти практично скрізь, навіть у глухих та заборонених місцях. Екстремальні маршрути зазвичай вибирали хлопці. Дівчата більше любили таборування біля води в Карпатах або походи вздовж моря в Криму, щоб закінчити маршрут десь на пляжі. Існувала мережа студентських туристичних баз з дуже спартанськими умовами. Що стосується спеціалізованого туристичного одягу та взуття, то все було дуже печально. Планова економіка дбала про базові потреби суспільства – черевики, сорочка і штани, на думку чиновників, цього було достатньо для робочої людини. А такі забаганки, як спеціалізований одяг для відпочинку, то все буржуйські замашки, не потрібні радянській молоді. Тому в походи одягали просто старий темний одяг, який не шкода було забруднити. Про спеціалізоване трекінгове взуття взагалі ніхто не чув до розпаду СРСР. Тому в походах часто траплялися натерті мозолі, особливо у новачків. Що ж стосується туристичного спорядження, то багато речей у туризм прийшло з армії. Намети, речові мішки замість наплічників були дуже поширені, бо нічого іншого не було. Хоча згодом почали з'являтися спеціалізовані наплічники та інший інвентар. Але навіть до кінця 90-х років на маршрутах ходили люди з рюкзаками типу «колобок», від якого в кінці дня і спина ставала як колобок. Добре, що сьогодні юнацтво має змогу обрати собі якісне спорядження, міцні легкі намети, спеціалізоване трекінгове взуття та ортопедичні наплічники. Для контрасту з радянським минулим ми вам покажемо три найкрутіших намети, які сьогодні можна побачити в українських магазинах спорядження. Перше місце – автомобільний намет «Top Over Trump». Його кріплять на даху автомобіля, щоб не спати на землі і мати змогу розлягтися на горі свого авто. Ціна такого намету – від 60 до 100 тисяч гривень. Ну, виробники подумали, якщо у вас є гроші на автомобіль, то і на такий намет знайдуться. Друге місце – у підвісного намету Tensile Safari Stingray. Це легкий, міцний намет на 2-3 людей, який розтягується між деревами над землею. Коштує він 36 тисяч гривень. Мабуть, треба страшенно боятися спати на землі, щоб купувати намет за такі гроші. Третє місце – великий надувний намет для 8 людей Air Seconds Family. Це майже кімната площею 9 квадратних метрів з 4 спальнями і коридором-тамбуром. Ціна його близько 30 тисяч гривень. Зрозуміло, що у пластові табори з такими наметами ви навряд чи поїдете. А про те, як вибрати оптимальне за ціною і за якістю туристичне спорядження, скоро ми вам розповімо у серії відеогутірок для пласту, які ми спеціально запишемо з нашими друзями з Горгани.ком. Стежте за анонсами пластового вишкільного центру. Скоб!